ті люди, які мені рукоплескали, мене звільняють з посади. Колишній керівник 4-ї лікарні, що в Кропивницькому, Руслан Іванов, стверджує, що його недоброчесно витіснили з керуючої посади. Після 5 років роботи у лікарні Іванов мав намір продовжити контракт. Каже, юристи міської ради попросили написати 2 заяви. Одну на продовження контракту, а іншу на звільнення, без вказання дати. Іванов так і зробив. За словами чоловіка, після цього його звільнили. Наступного дня міська лікарня швидкої медичної допомоги Кропивницької міської ради об'єдналась з пологовим будинком. Директором нового медзакладу назначили Людмилу Романів. 2 серпня 2023 року на 14 годину я був в кабінеті у Колодяжного Сергія Олександровича і йшов туди з одною метою продлювати контракт. Але мені, Колодяжним Сергієм Олександровичем, було зачитано розпорядження міського голови про звільнення мене з посади директора КНП «Міська лікарня швидкої медичної допомоги» без яких об'яснень з його боку. В управлінні охорони здоров'я наголошували на тому, щоб ставити без дати. Тобто я написав 2 заяви окремі. Перша заява – це заява, що прошу мене звільнити з посади в зв'язку з закінченим терміном дії контракту. І друга заява – це прошу призначити мене з 3 серпня на посаду директора на період військового стану, теж без заяви. І в такому випадку ці 2 заяви і повний пакет документів на пролонгування моєго контракту зайшов в управління охорони здоров'я. Нам вдалося отримати текстовий коментар від управління охорони здоров'я міської ради. Представники влади запевняють, що про продовження контракту мови не йшло. Від Руслана Іванова на ім'я заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Олександра Мосіна надійшла власноручно написана заява про звільнення його з посади директора комунального некомерційного підприємства – Міська лікарня швидкої медичної допомоги Кропивницької міської ради 2 серпня 2023 року в зв'язку із закінченням строку дії контракту. На підставі означеного було видане розпорядження міського голови від 28 липня 2023 року номер 350К про звільнення Іванова РП.